Перша допомога кішці при отруєнні. Найпоширенішою проблемою, з якою стикаються власники кішок, вважається отруєння. У багатьох випадках винуватцями такого небезпечного стану є самі господарі, які не подбали вчасно про те, щоб прибрати отруйні для тварин рослини з підвіконь, заховати ліки та побутові хімічні засоби в ящики та шафи, ті, що не стежать за раціоном тварини, особливо ступенем свіжості продуктів і готових кормів. Основні симптоми отруєння котів. Різка зміна в поведінці тварини, пригнічений стан або навпаки занадто збуджений, слабкість, тремтіння тіла або посмикування м'язів, схоже на судоми, слинотеча, часте поверхневе дихання, задишка, зупинка дихання, блювання, пронос. При пальпації області живота кішки виникає больова реакція, судоми. Загальні рекомендації з надання першої допомоги при отруєнні кішки. Перше. Основне завдання – надання першої допомоги кішці при отруєнні, зупинити надходження в організм отрути, максимально знешкодити її і прискорити процес виведення з організму. Для цього кішці дають блювотний засіб, а також промивають шлунок. Блювоту у кішки можна викликати розчином з кухонною сіллю 2 чайні ложки на склянку теплої чистої води, вливаючи його насильно, зі шприца без голки або з принцівкою. Просто вливаючи велику кількість теплої води миттєво. Друге. Зменшити концентрацію отрути в шлунку і кишечнику допоможе чиста вода, яку потрібно давати кішці у великій кількості, як пити, так і ставити очисну клізму. Підсоленою водою з розрахунку. Чайна ложка солі на склянку теплої води 30 градусів Цельсія. Ефект буде краще, якщо додати полісорб у клізму. Третє. Після очищення шлунково-кишкового тракту водою тварині дають слабкий розчин марганцівки блідо-рожевого кольору. Можна також напоїти кішку міцним чаєм. Четверте. Для сорбції отрути кішці дають полісорб – активоване вугілля. Назва препаратів і дозування бажано уточнити у ветеринарного лікаря заздалегідь або в телефонному режимі. П'яте. Якщо тварина тремтить, ослабла, знижується температура тіла, її треба укутати в теплу ковдру. Шосте. Після надання допомоги кішку потрібно негайно відвести у ветеринарну клініку або викликати ветеринарного лікаря додому. Для ефективного надання подальшої допомоги ветеринару знадобиться інформація, чим тварина могла отруїтися. Що робити, якщо кішка отруїлася медикаментами? Навіть найбезпечніші на перший погляд людські медичні препарати можуть бути для кішки не просто отруйними, а смертельно отруйними. Власники котів часто роблять помилку, даючи кішці як знеболювальний аспірин. Щоб вивести цей препарат з організму тварини, знадобиться кілька днів. При цьому у кішки спостерігається депресія, порушується координація рухів, з'являється блювота. Перша допомога кішці при отруєнні аспірином полягає в тому, щоб викликати блювоту, використовуючи розчин із содою, яка нейтралізує ацетилсаліцилову кислоту. Знеболювальні препарати, такі як ношпа, а також снодійні і заспокійливі засоби, можуть викликати у тварини тахікардію, серцеву аритмію, дуже глибокий сон, а в деяких випадках навіть кому. З вище сказаного можна зробити висновок. Не треба займатися самолікуванням. Тільки ветеринарний лікар може надати кваліфіковану професійну допомогу. Які рослини отруйні для кішки? Деякі кімнатні та дикоростущі рослини дуже отруйні для домашніх тварин. Перш ніж принести в будинок кішку, слід вивчити питання, чи не становлять загрозу її здоров'ю кімнатні рослини. А виїжджаючи влітку на природу, дачу, обов'язково стежте за тим, що пробує на смак улюбленець і чи не росте на дачній ділянці отруйна для кішки рослина. Симптоми отруєння рослинами. Блювота і пронос може виникнути від таких рослин: гліцинія, ірис, клематис, конвалія, рецина, крокус, нарциси, петунії, фіалки, фізаліс, папороті, ягідний тис. Системне отруєння може виникнути на такі рослини: жасмин, люпин, олеандр, фізаліс, перець, ревінь, жовтець, блекота, болиголов, наперстянка, аконіт, самшит.
Галюциноген на такі рослини: конопля, мак, певні види, барвінок, контактний і алергічний дерматити, всі види молочайних, гіацинт, лілія, інші лілейні, примула, монстера, тюльпани, фікуси. Це невеликий список рослин, які найчастіше трапляються в побуті і на природі, і є небезпечними для здоров'я кішок. Проте є рослини, які здатні призвести отруєну ними тварину до летального наслідку, наприклад, буксус, цикута тощо. Кішку цікавлять рослини як додаткове джерело вітамінів, тому потрібно насамперед подбати про їх достатню кількість у раціоні тварини. Для цього в їжу можна додавати нарізані петрушку, кріп і листовий салат. А ще кішки дуже люблять свіжі паростки вівса, які можна посіяти весною в горщики на підвіконні. Що робити при отруєнні кішки отрутами? Отрута потрапила через дихальні шляхи, газ, інсектициди, дим, пари розчинників тощо. Симптоми отруєння: млявий стан, слинотеча, блювота, частий пульс, задишка, втрата свідомості, судоми. Перша допомога кішці при отруєнні. Перше – винести тварину на чисте повітря. Друге – очистити дихальні шляхи. Третє – за потребою зробити штучне дихання і масаж серця. Четверте – відвести до ветеринара. Попадання отрути на тіло. Наприклад, кішка забруднилася фарбою, розчинником, моторною оливою, а потім себе вилизала. Симптоми отруєння: млявий стан, блювота, важке переривчасте дихання, аж до зупинки, судоми. Допомога кішці при отруєнні. Перше – викликати блювоту. Друге – напоїти кішку слабким рожевим розчином марганцівки. Третє – дати активоване вугілля або полісорб. І четверте – відвести до ветеринара. Якщо отруйна речовина виявлена на тілі до того, як кішка її злизала, потрібно промити ділянку теплою водою з дитячим милом. Якщо не змивається, зрізати забруднену шерсть. Попадання отрути всередину. Харчове отруєння. Симптоми: млявість, слабкість, блювота, слинотеча, пронос, зміна розміру зіниць, звуження, розширення, прискорення дихання, задишка або зупинка дихання, судоми, алергічна реакція. Допомога кішці при отруєнні. Перше. Якщо отруєння сталося максимум годин або 2 тому, то треба викликати блювоту. Друге. Якщо після отруєння пройшло понад 2 години, то дуже важливо промити кишечник. І третє. Негайно відвести тварину у ветеринарну клініку. Що робити при отруєнні кішки сильно діючими отрутами? Інсектициди. Симптоми отруєння: сонливість та млявість, блювота, пронос, слинотеча, конвульсії, судоми, тремор. Перша допомога. Викликати блювоту, промити шлунок великою кількістю води, дати активоване вугілля або полісорб, відвести кішку до ветеринара. Розчинники, засоби для чищення унітазів та мийок. Симптоми отруєння: сонливість, млявість, блювота, пронос, слинотеча, судоми. Перша допомога. Дати випити кішці 1-2 ложки рослинної олії, промити забруднену отрутою шерсть теплою водою з милом, відвести кішку до ветеринара. Миш'як. Симптоми отруєння. Смерть настає через 2-3 години до прояву будь-яких симптомів. Перша допомога. Викликати блювоту, негайно відвести кішку у ветеринарну клініку. Антифриз. Симптоми отруєння. Слабкість, порушення координації рухів, блювота, ураження нирок, кома. Перша допомога. Викликати блювоту, промити шлунок, негайно відвести кішку у ветеринарну клініку. Любі друзі, в наступному випуску я розповім вам про надання першої допомоги собаці при отруєнні. Чи була корисна для вас ця інформація? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях.
Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.